На Прикарпатті просто на ходу спалахнув локомотив потяга Коломия Івано-Франківськ. Цей випадок не єдиний. Поїзди горять дедалі частіше. І не лише в Івано-Франківську. Наші кореспонденти проінспектували технічний стан залізничного транспорту. Залізничний вокзал Івано-Франківська. Переповнені приміські потяги з'їжджаються від рання. Ось цей прибув зі Стрия. Два вагони і сотні пасажирів. На роботу люди їхали в темряві. Ужасно. А чому? То як чому? 4 години 100 кілометрів. А чому темно в поїзді? Тому що нема світла, такі поїзди, зайдіть, подивіться вагони. Цим залізничним раритетом 70-х щоденно добираються до обласного центру пасажири з міста Галич. Люди скаржаться, їхати потягом тяжко, смурить і бруд. Вікна в вагонах не відчиняються, влітку спекотно, а взимку холодно. Минулої зими від станції Дубівці до станції Бурштин поїзд їхав повністю з відкритими дверима. Взагалі дубак такий страшенний. Та найгірше, бідкаються пасажири, їхати такими поїздами стає небезпечно. Ризикують випасти, оскільки двері поламані або постраждали через пожежу. На станції Бурштин був поїзд загорівся. Повністю кольовує людей, все так як це. Не знаю, не було ні вигасників, ні вогнегасників, ні нічого. Вони в машинному відділенні є бочка з водою, вони просто водою душили. Спалахнув кілька днів тому і цей старенький дизель, що прямував до Коломиї. Засобами пожежогасіння вагони не оснащені. Приміський поїзд Івано-Франківськ-Коломия. Старенькі вагони із брудними вікнами, зачиненими наглухо. Ми пройшлися вагонами, але вогнегасники у жодному так і не знайшли. Що робити пасажирам, коли цей поїзд раптом займеться? Схоже, безпека тут – це виключно проблема самих людей. В моторно-вагонному депо запевняють, вогнегасників в потязі є і не один. А побачити ми їх не змогли, бо, мовляв, усі вони в кабіні машиніста. Але туди нас не пустили. Є на локомотиві 6 вогнегасників на одній секції, 6 вогнегасників на другій секції. Крім того, є ще пожежна установка, яка розташовується на локомотиві. А щодо комфорту в вагонах, залізничники просто розводять руками. Мовляв, грошей немає навіть на заміну запчастин. Та роки тому держава переклала фінансування приміського залізничного транспорту на місцеві бюджети, а там виділяти кошти не поспішають. У бюджетах передбачено 1 236 000 з 9 угод з 25. А витрат станом на сьогодні вже є на 6 746 000. І відповідно до цього немає можливості ні закупити запчастини, ні закупити паливно-мастильні матеріали належним чином, відремонтувати рухомий склад. Тому на покращення умов пасажирам сподіватися найближчим часом не варто. Жанна Тучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.